так пока сказали предварительно, ніяких так вроді нічого жити не було. Ну, хай так, мене в реанімації не вставили, і його, виходить, повезло їх зашивати в сухому. Ссадили по всьому тілу, синяки, ссадили, царапини, все. Ми ще щось убирали. Ми все вона посад дитина лежить. Я тут уже синдром не было.